Схвалення Британією вакцини від Pfizer відкриває можливості для України, адже раніше уряд ухвалював рішення, за яким препарати, зареєстровані у Великій Британії, ЄС чи США, не потребують додаткових дозволів в Україні. Ірина Розова дізналася, чи треба щепитися тим, хто вже перехворів на ковід. Більшість людей, які одужали після ковіду, мають захист від повторного зараження. На сьогоднішній день, да, самий сильний імунітет вирабатується тільки після зустрічі з настоящим возбудителем. Но не факт, що ви переживете цю зустрічу. Але навіть якщо зустріч із недугою ви таки пережили, тривалість такого захисту досі залишається сумнівною. За даними, які є на сьогодні, імунітет після хвороби зникає, але у кожного по-різному – від кількох місяців до півроку. А потім ви знов уразливі і є загроза підхопити ковід повторно. SARS-CoV-2, возбудитель COVID-19, відноситься к РНК-содержащим вірусам, а ми знаємо, по приміру інших РНК-содержащих вірусів, це дуже мутаційні віруси, яким дуже сложно найти універсальний такий какой-то вихід. Експерти вважають, найімовірніше щеплення проти ковіду буде схоже на щеплення проти грипу, тобто залежатиме від штаму вірусу і буде сезонним. Утім, поки що все це тільки припущення. Власне, складно сказати, і як довго тримається природний імунітет, і як довго буде триматися імунітет після вакцинації. Ми надіємося, що, можливо, після вакцинації він буде трошки довше триматися, але теж, напевне, не менше року, а то й більше потрібно, щоб знати, наскільки довготривалий цей імунітет. За найоптимістичнішими прогнозами від МОЗ, перша партія вакцин проти ковіду в Україні може з'явитися навесні-влітку. Навіть після масового щеплення має минути час, аби можна було зробити висновки про ефективність сироватки. Ірина Розова, В'ячеслав Фролов, Павло Лисенко, телеканал Інтер.